прифронтове селище Миронівське. Звідси до лінії фронту 4 кілометри. Взимку 2015-го під час боїв за Дебальцеве селище пережило численні ворожі обстріли. Нині снаряди окупантів до Миронівського не долітають. Утім, гуркіт бойовища тут чують постійно. Розбитий от один дім, от ця от частина дому, тут і погибла дівчинка, а там от дім повністю згорів. У снаряди летіли, попадали. От там от дім от зеленим цветом, снаряд прямо рядом упав. Ми вже привикли. Буває страшно, але ми вже привикли. Уже так не стріляють, слава Богу, що треба прятатися. Уїжджали. Ну, уїжджали зовсім 15-й год відсюди. Повернутися до селища після обстрілів наважилися не всі. Зараз тут живе близько 5 000 осіб. Більшість підприємств і досі не відновили свою роботу. А зруйновані житлові будинки в центрі Миронівського нагадують декорації з фільмів. 15,5 тисяч населення було тут, аби люди роз'їжджалися. А поселок був красивіший, хороший. Російсько-окупаційні війська не шкодують свинцю. Через ворожі обстріли в Миронівському закрили школу-інтернат, в якій навчалося понад півсотні дітей. Ну, розвозили по області, Краматорськ, Слов'янськ. Утім, попри близькість до фронту, тут повертаються до мирного життя і навіть влаштовують літературні вечори. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату. Формується світло і темрява, складаючись разом. Літнє сонце перетікає в зими. Все, що діється нині з ними всіма, називається часом. У місцевому будинку культури українські письменники зустрічаються із старшокласниками. Сергій Жадан читає вірші. Діти уважно слухають, розпитують про творчість та діляться враженнями. Більше, коли іменно спілкувалися і коли вони читали свої вірші. Як вони дійшли до такого, щоб могли там писати, що їм помогло в цьому? Щоб не боятися писати, далі продовжувати. Наша увага сьогодні передусім зосереджена на Донбасі, тому що тут бойові дії. Коли ти бачиш цю живу аудиторію, коли ти бачиш цих дітей, які сидять, щось питають. І тебе, що не питають не тому, що їм вчителька сказала спитати, а що там дійсно там цікавляться літературою, хтось із них щось пише, та, хтось намагається якось просувати свої твори. То ти розумієш, ну, що в цьому є сенс, і сенс не лише літературний, а й загальнолюдський. Поки в будинку культури триває літературний вечір, поблизу на площі грається 3-річний Макар. Його бабуся переконана, коли хлопчик виросте, теж стане поетом. На українському все розмовляють, учать на українському. У нього отлична пам'ять, він так запам'ятає швидко. О, матусю, пісню я вас заспіваю, бо нікого косово в світі я не маю. Мама, матусю, ти моя вінненька, ти така холоса, моя золотенька. Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева з Донецької області, 5-й канал.